Топ-5 роутерів на 2025 рік з максимальним покриттям за нормальні гроші і з максимальними можливостями. З Китаю на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ми на нашому каналі. Будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник. Потім у опису під цим відео є посилання на усі огляди та на всіх перевірених продавців і на купони. Так, ці роутери ви зможете взяти дешевше, ніж вони є на AliExpress. І при тому, що тут така собі підбірка. На 5-му місці те, чим я користувався більше року, потім те, що я тестував і користувався в офісі, а потім те, чим користуюсь зараз. Але є перших 2 місця, які я і тестував, і користувався, які я раджу. Ну, тут зараз поясню свою логіку. Підписуйтесь. А ми поїхали. На останньому місці в нас Xiaomi роутер BE3600. Так, звичайна затичка на Qualcomm, інтернет з мультіваном, з 2,5 гігабітним портом, бо це конкретно 2,5 гігабіт версія, бо є версія на 1 гігабіт, і це 41-42 бакси. Я його раджу, бо користувався, в мене є на нього огляд самого роутеру. В мене є на нього огляд саме у домашніх умовах, коли я користувався і тестував саме в себе вдома у великій трикімнатній квартирі, як він покриває. І він по покриттю просто питань немає. Якщо у вас звичайний провайдер, вам не потрібні там USB-порти, ви просто ввімкнули і маєте максимальне покриття, Wi-Fi 7 без 6 ГГц, у нас в Україні він не потрібен. І пішли-поїхали. OFDMA, 4K CAM, потім що? Multi-WAN, це я вже казав, підтримка IPTV, BSS Coloring, там, тобто усі технології Wi-Fi 7 він підтримує. Його максимальна тотальна сумарна швидкість 3570 Мбіт на секунду усіх пристроїв усередині, а от, будь ласка, 3,57 Гбіт усередині мережі. Тобто це дуже цікавий варіант і чисто як звичайний роутер. Якщо хочете трохи більше покриття, то Xiaomi BE3600 Pro, також він такий самий, але в нього є по-перше, ігровий порт, а по-друге, там є апаратна акселерація трохи на покриття. Там є, не буде, це дуже звичайними словами, але ми також його тестували і робили огляд. Це 5-те місце. На 4-му місці Xiaomi роутер BE5000. Також в мене був, відрізняється від BE3600 більшою кількістю антен, сумарною більшою кількістю пропускною швидкістю, скажімо так, загальною у 5 Гбіт, тотально усіх пристроїв усередині мережі. До того ж, тут 2,5 гігабітні порти є, принаймні один 2,5 гігабітні, усі інші гігабітні. Але у чому різниця? Різниця конкретно у тому, що тут 512 МБ пам'яті, і тут у нас двоядерний Mediatek процесор. До речі, MLO в них усіх є, тобто об'єднання усіх цих моментів, там, частот і все інше. Воно, в принципі, в цих роутерах не потрібно, бо воно об'єднує 2,4-5 ГГц. І цей роутер дійсно прикольний. Ми розраховуємо на повну версію OpenVRT і також, звичайно, класний по покриттях і класний по своїм швидкостям. Є деякі моменти у цих роутерів, 3600 і наступними, саме Xiaomi, бо в них вумний момент підключення WAN. Тобто, якщо ваш провайдер не може надавати по DHCP нормально і брати MAC-адресу того роутера, який під'єднано, то у вас будуть проблеми з підключенням. Але це все вирішується, просто у роутері прописується MAC-адреса старого роутеру і вимикається автоматичний WAN. Бо коли ви під'єднаєте провайдера, він не дав туди доступ до мережі, він це викреслює як WAN, і ви не будете бачити мережу. Але все працює нормально. А далі 2 роутери, якими користуюсь я. Це роутер, який використовую вдома. Будь ласка, ви бачите картинку, це в мене вдома, а цей роутер в мене стоїть прямо зараз ось тут. І цей роутер я використовую, бо в мене 10 гігабітна мережа, в ньому є момент під'єднання через оптику, через SFP-шку, 10 гігабітну, під'єднано, все працює, і тут в нас вже такий момент, що цей роутер, він цікавий для мене тим, що є USB, є Docker, в принципі, Docker є і тут, і тут. Усі порти 2,5 гігабітні, тут додатково 2 10 гігабітних порти. І вони мають максимальне покриття. З підтримкою IPTV, звісно, це Qualcomm, на BE7000 навіть вже з'являється OpenVRT прошивки. Так, як я і обіцяв, роботи велись на момент огляду, і вони в мене стабільно працюють вже
як вони з'явилися. Тобто 7000 в мене ще, коли він був Wi-Fi 6 чистим, без прошивки, саме інженерний зразок, він досить працює, досить стабільний, і в мене питань немає, і замінювати не хочу. Через USB я підняв собі Samba сервер, тобто сховище. Потім на докері я там підняв OpenVPN сервер, OpenSpeedTest сервер, дещо ще не буду розповідати, але це все реалізуємо. Мені дуже подобається, дуже потужні. Тут 2 ГБ оперативної пам'яті, тут 1 ГБ оперативної пам'яті, і це все, в принципі, нормально, але ви запитаєте мене, бабо, ну, ви можете піти подивитись мої огляди, а ви запитаєте, бабо, а якщо це таке круте, і ти використовуєш сам, то що ж там на перших 2 місцях? Так, я ті роутери тестував і використовую. Давайте, оце для мене просто топ-продаж AX3000T за 32 бакси. Давайте так. Wi-Fi 6 чистий від Xiaomi, гігабітні порти, мультиван підтримує. І підтримує, давайте відкриємо прошивки на FOPDA, на 4 PDA. І ми бачимо, що в нас тут і OpenVRT, і навіть остання версія, і тут безліч інструкцій, як його прошивати, що робити. І це виходить, що за 31 бакс ми отримуємо універсальну фішку. Хочете просто роутер з максимальним покриттям, хочете роутер під OpenVRT, просто ляля. Я вам кажу, за $31 знайти щось ліпше буде важко. Саме за цю ціну. Але він на другому місці, бо на першому місці роутер, який я зараз враховую, вважаю топовим. І це в нас Flint 2, і не тільки він, і Flint 3. Ну, по Flint 3 є деякі нюанси, зараз поясню. Це Wi-Fi 6 роутер GLMT 6000 з 2 портами 2,5 Гбіт Ethernet плюс гібридний порт, і 2 порти в нас йдуть гігабітні. Тепер далі. В ньому усі фішки з VPN, апаратною підтримкою, бо тут це конкретно кастомізуємий роутер. Бачите? Там OpenVPN через Ethernet 190 Мбіт, а WireGuard до 90 Мбіт максимально йде. Тут у нас 6 портів, я вже забув. 4 гігабітних і 2 2,5 гігабітні порти. При тому, що це чистий OpenVRT на DDR4 пам'яті, він швидкий, з максимальним якимось невиженним покриттям, навіть ліпше, ніж у BE7000. Так, це правда. Є як є. 129 баксів, але це чистий Wi-Fi 6 роутер. А якщо хочете Wi-Fi 7 з 6 ГГц із Китаю, то це $171. Ну, з промокодом буде з нашим дешевше. Це GL iNet GLBE 9300 Flint 3. Трьохдіапазонний, чистий Wi-Fi 7, з мультилінком, з OFDMA, з усіма фішками, і він на OpenVRT. Але поки що той нюанс, про який я казав, що OpenVRT тут ще трохи допрацьовують. І наразі зараз прошивка, я мав з ним справу, ви бачите також фото, я його подивився, потестував. Ну, поки що не випускаю я огляду, бо хочу отримати останню версію 24-ту, на даний час 24-ту OpenVRT. І я просто впевнений, що це буде, бо компанія GL iNet, вони конкретно позиціонуються як розробники роутерів на OpenVRT, і вони вже анонсували це. Але хочеться саме побачити вже такий момент, його закінчену версію. Але на даний час це вже працює. Просто буде потім, я не знаю, саме ліпший роутер, який можна придбати. Усі порти 2,5 гігабітні, нормальні процесори, до речі, такі, знаєте, досить потужні. І по ньому навіть є вже гілочка на 4 PDA. Тож, мої рекомендації першого місця, друге це просто топ, ну і третє це те, що використовую я. Усі посилання в опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.